жолдири, сіяч, Васенко моя рідна, шість. 7 підйомів кількатонного автомобіля, а потім ще й з дітьми. Так один із найсильніших людей України і чемпіон світу зі стронгмену Олександр Пеканов демонструє власну міць і пропонує спробувати себе у важкій атлетиці усім охочим жителям Добрянки. Поїхали, раз, є, два, молодець. Три! Всі разом! Чотири! Втім, цього дня вони зібралися всією громадою не стільки задля розваг, як в очікуванні презентації політичної сили «Рідний дім», лідером якої є Чернігівський міський голова Владислава Трошенко. Інтереси округу, до якого входить Добрянка, він кілька разів відстоював у Верховній Раді. Тому тут його знають по роботі і як народного депутата, і як очільника обласного центру. Я свято взагалі не люблю. Ну, раді такого случая можна і полюбити. За Владислава Трошенко приїхали і подобається він нам. З моєї сторони, я його дуже вважаю, я голосувала, вибирала його. Так і всі за його голосували. Всі голосували. І Чернігів, звісно, я не узнаю, як приїду. У громаді, розташованій на околиці держави, Владислава Трошенко розказав про мету і завдання партії, що працюватиме не на досягнення політичних цілей, а задля розвитку Чернігівщини та вирішення проблем кожного села, міста і селища, а також людей, що представлятимуть її в новоствореній ОТГ та області. К нам не приедет ни премьер-министр, ни президент, ни сегодняшние, ни прошлые. Убрать улицу, побелить, покрасить, подготовить школу к 1 сентября, навести порядок в больнице, обеспечить транспортное сообщение. Много тех вопросов, с которыми человек сталкивается каждый божий день. Сегодня я считаю, что мы на местах лучше знаем, как нам навести порядок на нашей родной земле. Рідний дім. Це дім, де ми живемо, працюємо, де ми ростимо своїх діток. Ми не повинні йти в Європу, ми повинні будувати її тут. В Чернігові, в Києві, в Добрянці, в Горностаєвці, в Олешні. Незважаючи на незначний період існування рідного дому, до нього вже долучилася половина голів ОТГ області та сотні людей на місцях. А це підприємці, працівники сільського, аграрного та лісового господарства, викладачі та медики, що є фахівцями своєї справи та добре знайомі своїм жителям. За честь бути серед тих людей, які в області увійшли в цю команду. Це зразкові також керівники, зразкові господарники, в яких є досвід, які з радістю можуть їм поділитися і перенести цей досвід на інших людей, заразити їх і спонукати до певних дій. За команду Владислава Трошенка говорять, вже зроблені справи. Аби закріпити і продовжити усі зміни та починання, кращим із кращих варто гуртуватися, разом вирішувати багаторічні проблеми та наводити лад в усіх сферах. Населені будь-які пункти, значить, ми об'єднуємо самим головним. Ми об'єднуємо созидательним трудом і движенням вперед. В кожному селі ми знайдемо, що зробити. Хоч маленькі якісь діла, але це будуть конкретні діла, які будуть на пользу жителям всіх населених пунктів, і це буде і самим головним об'єднуючим фактором. Керівник Чернігова впевнений, буде сильне місцеве самоврядування, сильною буде Чернігівщина і вся Україна. Бо громади – це те, на чому будується і тримається держава. Не треба чекати добра ні від кого. Нам треба самим робити порядок в своєму домі. І ми говоримо про те, що треба брати, закасувати рукава і роботи. Люди кажуть, у ліпші зміни для своєї Добрянки та області вірять, отже бачать їх на прикладі обласного центру. Ну, по Чернігову ж видно. Діти в Чернігові живуть і самі буваємо. І парки, і фонтани, і ну, все супер. До цього такого не було. Раніше ми їздили, брат мій в Білорусі живе, приїжджали, тільки в'їжджаємо в Чернігові, грязь, заросли. Зараз, звісно, город дуже красивий.